Одеські театри відновлюють свою роботу, прийматимуть глядачів, але з неповною залою. Адже у разі сигналу повітряної тривоги всім артистам та відвідувачам необхідно буде перейти до бомбосховищ. Відкриття оперного театру обіцяє бути грандіозним. Триватиме воно 3 дні. Ми почнемо з гала-концерту оперного, завершим цей вікенд гала-концертом балетним. Все это с оркестром, все в полноценном, так сказать, формате, с оформлением, сценическим, костюмы и так далее. Вот. И между ними будет замечательная классическая украинская опера «Запорожець за Дунаєм». До першої зустрічі з глядачем після довгої перерви працівники театру підготували перлини оперного та балетного мистецтва, каже заслужений артист України Гаррі Савоян. Достаточно таки разнообразная программа, несмотря на то, что да, какое-то количество людей отсутствует, кто-то из артистов театра служит в ВСУ, кто-то в теробороне, кто-то многие, наверное, подавляющее большинство помогают, волонтерят и так далее. Но мы готовимся к этой встрече, мы ее долго ждали. Тільки завдяки нашим захисникам Одеський оперний театр може відчинити двері для глядачів, упевнений головний диригент оперного театру. Я, звісно, хочу сказати слова благодарності нашим защитникам, благодаря которым мы можем, театр может открыться и вернуться к практически к той, ну, еще не к тому графику, к которому мы привыкли, но уже показывать спектакли со зрителем и, так сказать, дарить свое искусство нашим любимым зрителям. Після початку повномасштабної війни театру довелося зупинити роботу. Але невдовзі артисти Одеської опери стали проводити виїзні концерти, насамперед для підтримки духу українських військових. Багато виступів транслювали онлайн, так само і деякі репетиції, які, нагадаємо, відновили наприкінці квітня. Звісно, дуже непривичний формат роботи нашої підготовки, тому що как только звучит сигнал воздушной тревоги, вся труппа спускается в подвал, мы ждем окончания отбоя, потом возвращаемся и продолжаем репетиции. Тепер приймати гостей готові у самій будівлі знаменитого театру. В даний момент прийти в цей театр і в дійсно дуже складне время – це теж велика, огромна психологічна підтримка для кожного одесита. Так же, як і це психологічна підтримка, коли ми виступаємо часто і на виїзді. Це для ребят, яким ми показуємо це мистецтво, для них це в першу чергу как бы кусочок родини, кусочок тепла. Скажем так, кусочек материнского сердца. Артисти Одеської опери поки що планують зустрічатися з глядачами тричі на тиждень. У великому репертуарі театру знайдеться матеріал на будь-який смак, упевнені наші співрозмовники. В любом случае у каждого человека кто-то любит какие-то, ну, там, более современные спектакли. Мы тоже такие спектакли можем предложить, да, зрителю. Украинская тематика мы можем предложить зрителю. Классический репертуар мы можем предложить зрителю. Культура сьогодні особливо потрібна та важлива. Похід на спектакль чи концерт часом працює краще за будь-який сеанс психотерапії. Артисти своєю творчістю зі сцени заряджають зал позитивними емоціями і змушують глядачів думати та відчувати. Багато одеситів кажуть, скучили за культурним життям, з нетерпінням чекають повноцінного відродження роботи театрів, а деякі вже навіть хваляться квитками на майбутні прем'єри. Вже майже 4 місяці одеські театри закриті для глядачів. Багато хто з них ще навесні відновив репетиційний процес. Проте з військових причин запросити одеситів на концерти та вистави змогли лише зараз. Містяни кажуть, за культурним відпочинком дуже сумували. Да, з удовольствием пішла б в театр на якесь представлення, з великим удовольствием пішла б. Вот так вот, поки і вибираємося, тому що з дітьми на площадки, в зоопарк. А в театры, да, для себя бы пошла бы тоже, конечно. Хотелось бы сходить, конечно. Это было бы очень интересно. Представление там очень классное. Поэтому хотелось бы сходить. Та й артисти скучили за улюбленою публікою. З початком війни деякі з них виїхали за кордон і сьогодні виступають перед іноземними глядачами, нагадуючи про те, як потрібна Україні підтримка міжнародної спільноти. Ми дуже раді такій можливості, тому що звучить голос України. Перед каждым концертом обязательно озвучивается то, что концерт происходит вместе с участниками оркестра. Это оркестр Одесской оперы.
Приблизно 40% артистів балету оперного театру зараз за кордоном, але вони поїхали, аби повернутися, розповідає Гаррі Севоян. Наскільки я знаю, ні один артист балету поки не устроївся в якійсь трупі. Вони можуть проситися ходити, щоб підтримувати форму. Ну, там, хто поїхав, якщо знаходиться в Молдавії, в Кишиньові проситься в театр, ходять, підтримують форму. Ну, вони всі до сих пор зі мною на зв'язі, вони всі спрашують, ну, не спрашують, вони всі сподіваються, що війна закінчиться, і вони зможуть повернутися. Війна поставила під питання масштабний та довгоочікуваний проєкт Одеського оперного. Світова прем'єра опери «Катерина», яка мала відбутися ще 26 березня, поки що відкладається. Так як спектакль масштабний, дуже об'ємний, часть костюмов была заказана в других городах Украины, в частности, в Харькове. Угу. Как вы понимаете, с Харьковом сейчас очень непросто все. Да. И вот мы ждем, когда творческие цеха, в которых готовятся костюмы Катерины в Харькове, начнут опять работать. И от этого тоже зависит дата, когда же спектакль выйдет. Мы продолжаем работу над этой постановкой. Одесити з нетерпінням чекають на прем'єру і з ностальгією згадують, як у мирний час ходили на спектаклі, концерти та фестивалі. Кажуть, до війни відвідування театрів було обов'язковим пунктом культурної програми. До війни в театрі або просто на якісь прогулки. В центрі, в літньому театрі є картини різні, теж дуже красиві. Вон туди ходила посмотрети на картину. Нарешті, після 4 місяців перерви, у городян знову є можливість культурно відпочити. В Одеській опері з нетерпінням чекають на зустріч з глядачами. Черчилль приписує таку фразу, що ми воюємо для того, щоб звучала потім музика, щоб культура жила. Я думаю, що це абсолютно справедливо. Війна существує об'єктивно в нашій житті. Но она должна закончиться и для того, чтобы в жизни человека была музыка, была поэзия, была любовь и жизнь.